Констатували смерть у живого. На Вінниччині фельдшерка швидкої допомоги відмовилась забирати до лікарні 53-річного пацієнта з інсультом. Сказала родичам, що шансів немає, і порадила відразу вести чоловіка в морг. Проте за 6 годин інша швидка, яку викликали родичі, шпиталізувала пацієнта до реанімації. Але дорогоцінний час вже було втрачено. Чи був шанс врятувати чоловіка? І чому ним не скористалися? Валерій Кузнєцов з'ясовував. Непритомний і весь у крові. Таким знайшла свого батька 14-річна Ілона. Бачу, що він лежить весь в крові і просто харчить. Я злякалася. Родичі викликали швидку, але фельдшерка, яка приїхала на виклик, вирішила, що пацієнт безнадійний і відмовилась його забирати. Натомість викликала поліцію, бо запідозрила в чоловіка черепно-мозкову травму. Цю версію ми перевірили, у чоловіка не було черепно-мозкової травми, як з'ясувалося, в нього була кровотеча з носа і з рота. Проте медики все одно поїхали, порадивши родичам шукати авто, яке відвезе Анатолія в морг. Пройшло ж кілька годин, чоловік дихав, тож рідні вдруге викликали швидку. Інша бригада одразу запідозрила інсульт. Провели огляд, сказали, що життєві показники всі відповідають для транспортування хворого. Вони його негайно вирішили транспортувати до реанімаційного відділення. Та вже було пізно. Час, який так важливий при інсульті, було втрачено, кажуть лікарі. Там був обширний корововилив, лівий полушарій головного мозку. Він був некурабельний, ну і помер. Якби було проведено все як треба, можливо, да, можливо, щось би і змінилося. Після смерті Анатолія його старша донька, теж медик, розшукала фельдшерку, аби дізнатися, чому вона вирішила не забирати батька. Але відповіді так і не почула. Чому не транспортувала? Я не знаю. Я говорю, скажіть, будь ласка, показник був 40/20, навіть елементарно тиск, якщо ви його мірили, чи був він показником до госпіталізації? Вона каже, так, був. Чому не госпіталізували? Я не знаю, вона розводить руками. На станції швидкої від коментарів відмовляються. Кажуть лише, що фельдшерка Галина Чорна пропрацювала у них 40 років, але після скандалу звільнилась. Вона не працює, вона звільнена. Вже колишню фельдшерку знаходимо вдома. Жінка запевняє, нічого не порушила, а діяла згідно з протоколом. Випадок такий був несумісний з життям. Ну таке є. Таке є, коли агональний стан несумісний з життям. Як ви це зрозуміли? По що? По шкалі Глазго, по огляду. Мозкова кома такої була балів, що воно нічого не зробило йому. А звільнилась, пояснює, не через почуття провини, а через тиск. Оця жінка цькувала мене і не давала мені взагалі проходу. Вона, ну коротше, вона у всіх соцсетях, які тільки знайшла, вона скрізь мене публікувала. Зараз у справі розбирається поліція. Зараз ми проводимо розслідування. Зараз триває судово-медична експертиза. Також до матеріалів кримінального провадження ми долучимо висновки експертної комісії Департаменту охорони здоров'я, які мають дати оцінку відповідності дії лікаря. Хочуть почути хоча б вибачення, кажуть рідні Анатолія. Якщо ж фельдшерка не зробить навіть цього, подадуть до суду. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, Спецкор 2+2.